Пане Олександре, я рада вітати вас у нашому ефірі. Слава Україні! І героям слава. От бачили опитування, різні думки у львів'ян, зокрема, про мобілізацію ув'язнених. А як ви от ставитеся до такої ідеї, ініціативи? Ну, зрозуміло, що зараз йде питання про виживання України, тому ми маємо використовувати будь-які ресурси. З іншого боку, ми не маємо перетворюватися на Кацапстан з точки зору того, щоб спеціально когось сажати, а потім примушувати йти воювати. Я думаю, що така опція має бути відкрита. Я маю на увазі, що ті, хто скоїв певні злочини, що вони можуть долучитися до Збройних сил. Але я не думаю, що ми маємо повторювати російський досвід. Абсолютно це не є правильним. Мені здається, що одна з найголовніших речей, тут пов'язані, точніше, два моменти. З одного боку, наші західні партнери очікують від нас певних дій, в тому числі мобілізації, бо це ключова проблема, яка у нас є. У нас є певна кількість озброєння, боєприпасів, але зрозуміло, що потрібно заміщувати сили. І наша мобілізація буде підштовхувати наших партнерів давати нам більше допомоги. А з іншого боку, мені здається, це теж важливий момент для тих, хто може і, скажімо так, з власної волі йти підпадати під мобілізацію, коли вони знатимуть, що Захід постачатиме нам сучасне озброєння, і це не просто там російські танки чи радянські розробки, де влучання одне і означає одразу неминучу гибель всього екіпажу, а це західні танки чи бойові машини, які гарантують виживання з великою долею вірогідності. Тому мені здається, окрім просто прийняття правових рішень, потрібно зробити, скажімо так, більш зрозумілим, що є такі дилеми, і що ми маємо зробити перший крок для того, щоб підштовхнути наших партнерів. Ну і зрозуміло, що ми будемо в цій війні ще тривалий час. Буквально нещодавно Путін заявив, що він не збирається вести перемовини. Ми, правда, про це і давно знаємо, що він хоче знищити Україну і не збирається вести перемовини, якщо ми не погодимося на повну капітуляцію, обмеження нашого суверенітету, і що ми, скажімо так, погодимося на так звані нові територіальні реалії. Ну, і я думаю, що українські громадяни точно знають, що будь-який мир на таких умовах, він буде тимчасовим. І, звичайно, що якщо ми не мобілізуємося далі, я маю на увазі не лише в плані людей, які йдуть до лав Сил оборони, але і економіки, і суспільства, зрозуміло, що ми в 10 років війни, 2 роки цієї важкої, кривавої, геноцидальної війни, що люди втомилися, і це доволі складно робити, але ну, у нас вибір не дуже великий. І мені здається, треба згадувати печальний досвід Української Народної Республіки, яка програла на той час, да, і потім ми пережили великі потрясіння. Я не кажу вже безпосередньо вбивства, коли більшовики зайшли в Київ, там в інші міста, але і Голодомор, і потім Друга світова війна, репресії, розстріли на відродження. Тобто все це може повторитися, якщо ми повторимо помилки наших попередників. Ну і на відміну від наших попередників, ми знаходимося в набагато кращій ситуації, бо тоді наші союзники, німці, програли. І ми воювали як з більшовиками, так і з кількома різними представниками імперських угрупувань. І, звичайно, що воювати на стільки фронтів було надзвичайно складно. Ну, я ж не кажу про ідеологічні моменти. Зараз, незважаючи на складність ситуації і те, що відбувається в Вашингтоні, що блокується допомога велика для України на наступний фінансовий рік, але європейці намагаються замістити ці прогалини і надати більше допомоги. Вони дивляться на нас, вони повторюють наші тези, що Україна має виграти, принаймні Центральна Східна Європа, Британія, і вже ми бачимо і зміну позиції Макрона і Франції. Звичайно, що Макрон має показати реальними речами, що він глибоко переоцінив ситуацію, бо, знаєте, якщо подивитися на країни-донори безпекової оборони, то Франція знаходиться на 16-му місці. Після Балтійських держав, після Бельгії, ну, знаєте, Бельгія така, не можна порівнювати оборонний потенціал, я маю на увазі індустріальний, економічний потенціал з Францією.
Будемо сподіватися, що все ці ініціативи, вони не просто є піарівським ходом, а з візитом Макрона майбутнім він привезе до нас, скажімо так, вісточку про велику допомогу, передусім оборону, але також економічну. Зрозуміло, що ми не можемо функціонувати як держава, як суспільство. Частина нашого ВВП знищена, там хто каже чверть, хто каже до третини. І звичайно, що нам потрібна фінансова допомога і гуманітарна також. Ну, найголовніше, ми маємо розповідати нашим партнерам, що може відбутися, не дай Боже, якщо Україна програє в цій війні. Я не кажу лише про нашу трагедію, яка може статися. Я кажу передусім про те, що очікуватиме на Захід, на так званий східний фланг, що вони будуть під ударом. І що вони можуть почати плекати собі якісь там ілюзії, що Путін задовольниться Україною. Ні, він і зараз готовий спровокувати, не воювати з НАТО, як з нами, але спровокувати. Тому всі ці речі, вони пов'язані, наша стійкість, наша готовність захищатися, вона буде підштовхувати наших партнерів далі нас підтримувати. Ну і я думаю, що насправді Росія знаходиться в доволі делікатному становищі. Вони непогано більш обходили санкції, показали економічний ріст, але він фактично базується на продажі нафти та газу. І от з нашими ударами ми наносимо по це найголовніше, скажімо так, слабке місце всього того режиму. Ну от власне про допомогу, так, ви вже кілька разів згадали, от Білий Дім нарешті оголосив таки про передачу Україні нового пакета військової допомоги на 300 мільйонів доларів. От він включатиме снаряди для артилерії та ракети для «Хаймарс». От, може, поясніть, де знайшлися все-таки ці кошти для України, так, і як взагалі цього вдалося, ну, досягти після такої паузи у 3 місяці? Ну, пауза більше, вона десь в жовтні вже була заблокована допомога і намагалися там пов'язати її з вирішенням внутрішніх американських проблем. Я, чесно кажучи, поки що не знаю, з яких фондів ця допомога буде нам надана, бо з одного боку, ще в розпорядженні адміністрації Байдена було кілька мільярдів доларів, але вони були вони були виділені для того, щоб поповнювати власні запаси американської армії, що передавали нам. Можливо, ці гроші були перенаправлені. Другий момент, і скоріше за все, враховуючи те, що ці ракети до «Хаймарсів», це не зовсім «Атакамс», це попередня версія, найбільш така, скажімо, стара. Але, звичайно, зрозуміло, краще утилізувати їх на кацапах, аніж десь там витрачати гроші і, значить, пиляти на заводах Сполучених Штатів. Так ось, це може бути за процедурою продажу чи передачі надлишкового озброєння. Бо насправді це така схема, яка могла би бути використана і ще раніше адміністрацією Байдена. Там є певні бюрократичні кроки, і це не проста процедура, але президент міг доволі легко визначити певні види озброєнь, техніки, боєприпасів, як застарілі або ті, які потребують утилізації, і просто передати або безкоштовно, або за такою, скажімо, символічною ціною. І, в принципі, законодавство американське дозволяє президентові щороку витрачати, давати таку допомогу на рівні 500 мільйонів доларів. Ну, знов-таки, я ж сказав, як я сказав, що щось може бути оцінено взагалі там в кілька центів, просто символічні якісь суми, а потім передано Україні. Тому я сподіваюся, що цей механізм було запущено. Ну, і, звичайно, з тим тиском, який зараз намагаються наші друзі і партнери вчинити на спікера Майка Джонсона, я маю на увазі і візит керівництва Польщі, і до того були інші посадовці, дипломати, які зустрічалися з Майком Джонсоном і з іншими республіканцями, і вони пояснювали, що це питання не лише безпеки України, і щоб Україна не втрачала територію людей, але це і питання НАТО як такого. І звичайно, що це є питання стримування російської агресії, і найбільш дешевий, найбільш ефективний спосіб для всього НАТО – це допомагати Україні. Тому буду
буду сподіватися, що врешті-решт це спрацює. Вчора, здається, була інформація, що вже майже зібрано 218 голосів в Палаті представників для того, щоб обійти блокування спікером винесення на голосування пакету допомоги України. Я сподіваюся, що впродовж, можливо, цього наступного тижня будуть ці голоси, точніше підписи, які фактично винесуть законопроект одразу на голосування Палати представників. І там точно буде необхідна кількість для того, щоб було проголосовано допомогу Україні, бо ну, фактично і в стані республіканців в Палаті представників велика кількість наших прихильників є. Вийшло так, що просто конструкція нинішньої більшості в Палаті представників, вона дає золоту акцію трампіанцям, невеличкої купки людей, які погрожують в тому ж самому спікеру, що можуть усунути його, як і попередника, від, ну, з посади. І, відповідно, ну, вони блокували технологічно, тобто процедурно. Якщо будуть 218 голосів, то тоді, я думаю, що дуже легко набереться і потрібна кількість голосів із боку республіканців. Власне, до ще однієї теми по Сполучених Штатах Америки, зокрема про вибори, які мають відбутися. От Трамп і Байден вже перемогли на праймеріс і будуть балотуватися від своїх партій на президентських виборах. От на вашу думку, хто є фаворитом у цьому протистоянні і що взагалі для нас означатиме, ну, перемога одного чи іншого кандидата? Ну, ви знаєте, поки що номінації вони не виграли, просто це неминуче відбудеться, але зрозуміло, що ще є після так званого супервівторка, який був 5 березня, Трамп набрав доволі багато голосів, але до 1200, я не пам'ятаю скільки точно там, для того, щоб бути гарантовано номінованим, він ще не набрав. Ну, зрозуміло, що він поглинув партію, він точно буде номінантом. Те ж саме фактично є і в стані демократів, альтернатив Байдену немає. Ну, є проблеми з, по-перше, обидва ці політики є вкрай непопулярними, і їх, скажімо так, негативний рейтинг переважує позитивний. Там понад 50% їм не подобається ані Трамп, ані Байден. Ось, але з іншого боку, скажімо так, на самому голосуванні будуть, ми зараз бачимо, що відрив Трампа, він збільшується, тобто він є фаворитом. Це не означає, що гарантовано він виграє, бо ви знаєте, останні кілька виборів, як президентських, так і в Конгрес, опитування громадської думки, вони, скажімо, показували, прогнозували дещо інший результат. Тому, звичайно, що є і у нас надія на сподівання. Щодо того, що це означає для України, ну, ви знаєте, з візитом Віктора Орбана і того, що він сказав після того, що Трамп збирається припинити допомогу Україні, то, звичайно, що ми маємо хвилюватися, ми маємо готуватися до часу ще, там в 20-х числах січня наступного року буде інаугурація, і до того моменту, звичайно, ми хотіли би отримати по максимуму, що може зробити ця адміністрація, і з точки зору виділення грошей, і з точки зору озброєння боєприпасів. І ви знаєте, ну, один з ключових моментів – це голосування за законопроект, який дозволить нам використовувати заморожені російські гроші в західній фінансовій банківській системі. Чому важливі Сполучені Штати? Бо фактично вони тоді підштовхнуть до більш активних дій європейців. Ті поки що намагаються знайти правильну формулу юридичну, політичну, щоб ну, не було позик судових і щоб не певні країни, наприклад, та ж сама Бельгія. Бельгія зараз контролює 190 мільярдів євро з 300 мільйонів доларів, от які заморожені на Заході. І зрозуміло, що потрібно, щоб Захід діяв одностайно, от, в рамках групи 7 плюс остальні, ну, я маю на увазі інші економіки. І тому, звичайно, що таке рішення, воно би допомогло нам на кілька років триматися. Ми б могли би купувати зброю у тих ж самих американців. Є невеличка вірогідність того, що Трамп не захоче дозволяти купувати Україні зброю, якщо буде певна змова з Путіним.
Але я думаю, що такої змови чи навряд буде, і він рада буде казати: от дивіться, я як бізнесмен вирішив проблему. От українці зараз не отримують безкоштовно, а купують у нас. Ну і плюс у нього ще були непогані ідеї насправді давати позики Україні озброєнням на пільгових умовах. Там, звичайно, є такий невеличкий капкан в тому, що з його точки зору, навіть як позика, але з нульовою ставкою Україні. І якщо Україна стане заможною, то тоді вона це виплатить. Або Україна, якщо буде діяти всупереч інтересів Сполучених Штатів, то тоді Сполучені Штати можуть вимагати від України виплат певних таких. Тобто тут формула така доволі небезпечна, але враховуючи, що у нас питання виживання України – це екзистенційна війна, то зрозуміло, що ми маємо чіплятися за будь-яку, скажімо так, можливість втриматися. Тому ці ключові завдання і завдання для української дипломатії, наших партнерів переконувати, що не час припиняти війну, не час для перемовин, не час, власне, там проштовхувати якісь дивні конструкції, що частина України давайте піде в НАТО, а решта буде тимчасово окуповане. Це абсолютно маячня. Ну, це до речі, і НАТО як таке не піде, але просто нашу волю, нашу цілісність, готовність боронити себе перевіряють періодично вкидами таких речей і дивляться на нашу реакцію. То ми маємо показувати, що ми маємо досягнути перемоги. Єдина річ, яка може забезпечити не лише Україну, але і Європу в цілому сталим, тривалим і найголовніше справедливим миром. От, власне, ви згадали раніше про зустріч з Орбаном, але також і президент Польщі Анджей Дуда і прем'єр-міністр Дональд Туск вчора зустрічалися з президентом США Джо Байденом у Білому домі. От для України ця зустріч несла вагоме значення? Ну, подивимося по результатах. Ну, зрозуміло, що Джозеф Байден намагається і тиснути на Конгрес, щоб вони виділили цю допомогу. Він чудово це розуміє. І він розуміє це на кількох рівнях. Перший – це ідеологічний. Він сформулював протистояння України Росії як боротьбу демократичних країн проти авторитарних режимів. І він нам мав на увазі, звичайно, і Іран, і Китай. І, звичайно, що програш в Україні, Заходу в цілому, а передусім Сполучених Штатів, він підбадьорить китайців повернути в рідну гавань, як це назвали росіяни, Тайвань. І, звичайно, що це дуже важлива така рамка ідеологічна. Другий важливий момент – це гуманістичні, гуманітарні погляди Байдена, і він дійсно переживає, що скоїться в Україні, які злочини Росія вчиняє на нашій території. Третій важливий момент, ви знаєте, що фактично ця підтримка і взагалі Україна під час каденції президента Байдена – це єдина можливість йому залишити позитивну спадщину зовнішньополітичну. Бо на інших напрямках і Північна Корея, і Іран – у нього не було і немає і не може бути за великим рахунком успіхів, а тим паче з атаками Хамас на Ізраїль і тим, що зараз відбувається, і як балансують Сполучені Штати, щоб з одного боку підтримати свого стратегічного партнера, з іншого боку, щоб не відштовхувати так званий глобальний південь, бо велика кількість глобального півдня підтримують палестинців. І, звичайно, що їм не подобається те, що там відбувається. То, і, до речі, це теж ізраїльсько-палестинська ця війна, вона відняла доволі багато відсотків підтримки в лавах демократів від Джозефа Байдена. Я впевнений, що вони в кінцевому рахунку за нього проголосують, бо зрозуміло, що Трамп є більшим злом для лівого крила демократів, аніж Джозеф Байден. Але своє невдоволення, заклики тиснути на Ізраїль, щоб припинив, як вони кажуть, геноцид. Звичайно, що вони є, цей фактор відіграє важливу роль. Ну і, до речі, і це частково рикошетило по нас. Бо, звичайно, що ми в цьому конфлікті на Близькому Сході морально більше на боці Ізраїлю, бо Ізраїль піддався неспровокованої атаки. Можна, звичайно, дивитися конфлікт в глибину десятиліть, але те, що відбулося 7 жовтня, це варварство. Це те, що відбувалося в Ірпіні, Бучі, в Маріуполі, в Волновасі, і десятках наших міст і селищ. Тому
Це одна історія. І друга історія, ви знаєте, тут буквально, напевно, останній момент по Близькому Сходу. Це, знаєте, подвійні стандарти глобального півдня. Бо, наприклад, я дивився свого часу, що серед 13 країн, які свого часу українські миротворці забезпечили мир та безпеку, дві країни голосували, значить, проти, там в першому випадку було агресії, а в іншому справедливий тривалий мир. Тобто ще до 7 жовтня 23-го року, коли було вчинено цей жахливий терористичний акт, глобальний південь дивився на Україну як щось таке дуже далеке і нерелевантне для їх інтересів. І тому, коли зараз нас звинувачують, що ми буцімто стали на бік Ізраїля, хоча це неправда, морально так, ну, скажімо, в плані, можливо, інформаційному, але з точки зору позиції української офіційної влади, ми підтримуємо всі ті резолюції ООН, які кажуть про мирне врегулювання конфлікту, про створення подвійної держави для арабів і для ізраїльтян. І ми жодним чином в, скажімо так, в наших дипломатичних діях не ставали на бік Ізраїлю в тих таких, знаєте, контроверсивних питаннях, які викликають негативну реакцію на глобальному півдні. Тому, ну, так склалося, що глобальний південь не є дружнім до нас в цьому сенсі. В кращому випадку він є нейтральним, і дехто підтримує те, що робить Росія, бо їм здається, що Америка імперія, що вона чинить різні погані речі, була не зацікавлена допомагати вирішувати конфлікти в інших частинах світу та на глобальному півдні. Ось тому цей фактор також грає як на підтримку України з боку решти світу, так і з точки зору, звичайно, популярності Джозефа Байдена і того, що відбувається в Сполучених Штатах.